Я вітаю глядачів парламентського телеканалу Рада в ефірі Політика. .UA». Говорити будемо про політичну ситуацію, а загалом будемо її аналізувати, оцінюючи події, які були в 2016 році, і роблячи прогнози на 2017. Гість нашого ефіру, Валентин Войтків, політичний експерт. Мої вам вітання. Вітаю. Ну от давайте проаналізуємо, що в нас було в 2016 році з проекцією на 2017. От якщо говорити про 2016 рік, як ви загалом аналізуєте політичну ситуацію, якою вона була, і яким був рік загалом для української політики? Ну скажімо так: 2016 рік не став роком прориву. На жаль, так 2016 рік можна навіть сказати, що він став можливо роком консервації діючого політичного режиму, діючої політичної ситуації. Ми побачили, Тобі, що певна стабільність якась? Ну, певна стабільність, Або але прояві? ви знаєте, да, така консервація, тобто ми побачили, що насправді для, ну, немає підстав і немає особливого бажання політичної волі для, швидкого, для швидкої модернізації країни. Да? Тобто реформи, які були заявлені на сам на початку там, 2014 року і в 2015 році, ми побачили, що ніхто ну не має політичної волі їх проводити. Да? Тобто, все те, що реалізується, втілюється в життя, воно втілюється під впливом двох факторів: це внутрішній тиск, це там громадянське суспільство, громадські організації. Можна навести приклад з електронним декларуванням в лютому минулого року. Там було дуже багато спроб для того, щоб зірвати цей процес. Ці спроби тривали протягом всього протягом весни протягом весни протягом літа вносилися різні законопроекти, які намагалися якимось чином цю ситуацію нівелювати да, наслідки можливого фальстарт практично цього процесу. Був фальстарт лише підпливом uh -huh. експертів, підпливом громадських організацій і підпливом зовнішніх, да, тобто дипломати, якщо говорити наприклад про Яна Тамбінського, колишнього посла Європейського союзу в Україні, про посла США, вони переходили на недипломатичну мову і прямим текстом говорили про те, що. Що друзі, вам потрібно це зробити, це частина ваших зобов'язань, які ви взяли на себе. І лише от під впливом цих, ви знаєте, да, такого тиску, ми побачили, що електронне декларування почало працювати десь гірше, десь краще, але принаймні країна побачила ну, зовсім новий ступінь прозорості, який до цього не був, і насправді який є досить унікальним навіть для Європи. Да? Тобто, коли всі високопосадовці декларують. Не лише там кошти, да, не лише mm -hmm. банківські рахунки, але якісь там коштовні речі, вартістю там no, понад, на багат, понад понад на... певні багато суму. речей у нас просто відкрилися очі. Можна сказати, що ми десь підозрювали, але не знали. Я вам скажу що, так, що насправді мірою те, це? що ми побачили, це лише верхівка айсберга. Mm -hmm. Насправді для багатьох політиків є і більше кошти, і високопосадовців, і в суддів, і так далі. І електронне декларування воно буде продовжуватися. Воно з 1 січня ну, от другий, давайте, другий, другий да, етап. Дійсно, да, давайте тоді проекцію. Етап. З того, що ми маємо проекцію на 2017 рік, з 1 січня розпочинається дубль 2 електронне так. декларування. Але давайте проаналізуємо, що відбулося з першим етапом. Практично він не закінчився. Він не закінчився, тому угу. що знову ж таки ми побачили, як працюють органи державної влади. Тобто, на ЗК орган, який контролює цей процес, він довго, дуже довго приймав порядок перевірки декларацій електронних. Нарешті, після того, як він прийняв цей порядок, да, тобто ну, порядку не було. Це такий підзаконний нормативний акт, який дає можливість всі цим, знаєте, коліщадкам працювати. Тобто організація самого процесу. Так, передав на реєстрацію Міністерства юстиції, там на реєстрацію заблокували. Тобто, фактично, і почали НАЗК перекидати відповідальність на Міністерство юстиції, почали ці да, суперечки і закиди з одного боку лунати в інший. Ми лише побачили, що НАЗК публічно вимагає пояснень від декількох народних депутатів, які вчасно не подали. Декларації, але фактично до перевірки да, такої да, електронних mm -hmm. декларацій, моніторингу відповідності способу життя тим доходам, які є у чиновників, ще не відбулося. Більше того, сама система після того, як розпочнеться другий етап, він уже розпочався, і він має охоплювати чиновників місцевих адміністрацій, органів місцевого самоврядування і керівників вищих закладів освіти. Ну, зокрема, голови районних відділів освіту, вони повинні будуть декларувати. Своє це вже мільйони. Поки що були тисячі. Тобто, Тепер це Мова мільйон. йде про те, що буде понад 2 мільйони uh -huh. осіб і. Адміністратор цієї системи каже, що насправді вона не розрахована в нинішній конфігурації, вона не зможе витримати одночасно, коли там, багато людей заходять і заповнюють декларації. Ну, ми бачили збій і... системи, коли заходили лише е високопосадовці. Я думаю, що пік, да, тобто певний, що у нас такий, знаєте, зазор часу є, тому що це все має бути зроблено mm -hmm. до 1 квітня. Як у нас прийнято, всі будуть заповнювати декларації в березні. В останню і ніч. пік буде з mm -hmm. да, період з 20 на 30. З 20 березня ось і в нас ще є, знаєте, там декілька місяців, щоб посилити там, конфігурацію, передбачити технічні можливості і такі навантаження, але є ризик, що насправді ну, буде дуже знаєте, так, з великими. Перешкодами, зривом, скандалами, там тривати цей процес електронного декларування. Але ви знаєте, електронне декларування це якщо ну, такий, там один з найбільш таких яскравих прикладів. Якщо повертатися до аналізу політичної ситуації, ми побачили, що перше політична діюча чинна влада вона дуже сильно розтратила легітимність, да? тобто підтримка. Петра Порошенка, блоку Петра Порошенка, народного фронту, парламентської коаліції, нового уряду, тому що Гройсман, коли прийшов в кабінет міністрів, у нього була підтримка і були певні сподівання. На кінець року ми побачили, що рівень цієї підтримки впав, і він вже наближається до того рівня, який був уряду Арсенія Яценюка. Тобто легітимність вона була в значній мірі розтрачена. А сподівання на те, що повернути певну довіру і рівень підтримки зарплатою. Підвищення мінімальної зарплати до трьох двісті, ну вдвічі підвищивши мінімальну зарплату, напевно, йшли сподівання, що рівень таки підвищиться. Ну, ви знаєте, Як тут підвищення, підвищення, підвищення мінімальної заробітної плати, це медаль, яка має дві сторони. Uh -huh. Перша сторона так. Для багатьох навіть проводили соціологічні опитування. там 40-50% громадян, звісно, схвально приймають, тому що все, що стосується там, підвищення, зростання доходів, це, звісно, безумовний плюс. Тут потрібно. Так сказати владі, так, це добре. Але з іншого боку, давайте подивимося, за рахунок чого будуть профінансовані мінімальні зарплати. Вони будуть профінансовані в основному за рахунок малого та середнього бізнесу. Роботодавців, і якщо великі роботодавці можуть собі дозволити одночасно підняти мінімальну заробітну плату вдвічі от, да, з 1 січня, то малі підприємці, ну мовно кажучи, да, візьмемо якесь невелике містечко, де там перукарня, так, чи там працює якийсь там, ремісник, і в нього є один найманий працівник, чи якийсь кіоск або магазинчик. Ось, і в нього там, чи в неї, там, два продавці. І якщо раніше так, частину платили в конверті, або взагалі платили мінімальну заробітну плату і більше не платили, тому що тисяча-півтори тисячі гривень для невеликих містечок, так, це такий середній рівень заробітної плати, на жаль. Ось і одночасно підняти там, там цим двом продавцям заробітну плату до трьох двісті, ну реально просто немає таких оборотів. Да? Тобто в містечках там 10, 15, 20, 30 тисяч населення в людей немає таких коштів. Реальні доходи... Тобто, давайте, якщо наслідок, року, це да. може бути закриття підприємств і збільшення безробіття. Тінь з перев... переведення працівників на неповний робочий день. Тобто, першими постраждають вони за так приблизними зовсім оцінками, там понад 10 мільярдів гривень виймуть з кишені малого та середнього бізнесу саме на фінансування підвищення мінімальної заробітної плати, тому. А ви знаєте, з одного боку, так, це добре і це має ефект, і люди це сприймають і добре, а з іншого боку, це така міна уповільненої дії на 2017 рік. В економічному плані 2017 рік, хоч і уряд передбачає економічне зростання на рівні 2,5-3%. Але якщо так подивитися на консенсус прогноз різних експертів різноманітних міжнародних організацій економічних, ми побачимо, що 2-2,5% це ближче до реальності. І то вони є під загрозою. Чому? Тому що ми у цьому році маємо віддавати значні кошти за зовнішніми запозиченнями. Відповідно, виникає питання за рахунок чого? Чи будуть у нас кредити Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд поки що тримає ситуацію на паузі. Ось він, ми не виконали там всі структурні маяки. Зокрема, те, по те, що були меморандоми передбачені так, те, що було передбачено меморандуми, і питання по кредиту МВФ буде розглядатися там січень, лютий. Ось відповідно, якщо не буде кредиту, хоча другий транш мав би бути ще до кінця року, мав бути ще до кінця, да, мав бути ще в кінці 2016 року. Uh -huh. Але міжнародний валютний фонд сказав, що ми очікуємо прийняття бюджету. Ми хочемо подивитися на, на основні параметри цього бюджету на дефіцит бюджету, тобто, що він не вийшов там за межі 3,5% ВВП. і лише після цього ми будемо приймати рішення. Насправді це дипломатична мова. А якщо говорити там реально, що відбувається. МВФ е, поки що ну, не готовий фінансувати е, всі, ось, знаєте, ну, тобто він не готовий закривати очі на те, що ми там щось не виконуємо, чи ми не <кій> можемо порядкувати власні фінанси. Ну, Наприклад, візьмемо роботу державних підприємств, через які як вимивалися мільярдні кошти, так і продовжують вимиватися. Е, наші зовнішні партнери вони чудово володіють ситуацією, що відбувається у нас. Тому, коли вони Бачить, що ну, є певні там, питання по роботі антикорупційних органів. Коли державних підприємствах щезають мільярди коштів, вони не готові вкладати там чи давати кредити. Ось якщо ну не буде відповідного результату. Ось тому 2017 рік з точки зору економіки він теж буде, ви знаєте, такий ну на межі. Да? Тобто ми балансуємо, якщо говорити про те, чи є якісь там фундаментальні причини для зростання економіки, то їх немає. У 2016 році ми цього на жаль не, не заклали не заклали. Так не зробили. Ми бачили, як приймався бюджет наприкінці 2016 року. Потрібно віддати належне уряду, провели дискусії і так далі. і так далі. Але вся ця робота була перекреслена в останній тиждень, коли засідали комітети в, вночі, да? коли порушувався регламент Верховної Ради, коли бюджет приймався знову ж таки вночі, коли намагалися задовольнити політичні апетити різних е, гравців. Ну це ж традиції української політики так, і загалом ухвалення так. бюджету. Ну, але це видати веде... нічого нового ну, ми не побачили, веде... окрім того, що він вчасно надійшов, і була можливість детальніше ознайомитися. з Ну дивіться, до частина 17 mm -hmm. мільярдів гривень від приватизації. Де ми знайдемо ці кошти, якщо оп... О... О... Одеський, В при... роки, одеський припортовий завод вдруге, вдвруге вдруг відклалася приватизація, і ніхто насправді не зацікавлено ну, на цій приватизації. Його Тепер його зупинили, ми побачимо, що він дрейфує і залишається у державній власності, а це означає, що там знову будуть сидіти певні там, люди на потоках і будуть заробляти на закупівля газу і на продажу готової продукції. Ось ну, інвестори реагують на всю цю, ну вони чудово розуміють, і відповідно питання по 17 мільярдах гривень доходу в бюджету, воно там залишається відкритим. І є ще ряд статей в бюджеті. Закон про спецконфіскацію, який розглядався там 20 разів, не був прийнятий і навряд чи буде прийнятий там. Ну є близько... законопроект уже в уряді. Так. Урядовий варіант чергового черговий, документа. Який... Черговий варіант, але десь там понад 10 мільярдів гривень є в бюджеті. Якщо законопроект не буде прийнятий це. Цих коштів теж ну принаймні цього не разу, буде. як вказують і народні депутати, і експерти вони не прив'язані до однієї сфери, тобто до військової сфери, вони розпорошені, і напевно бюджет не настільки чуттєво зреагує на якщо не надійдуть ці кошти, бо вони там і на соціальні програми певні передбачені, і ще на інші цілі. Ну і зокрема на військовий, як до поповнення військового бюджету, можливо, так, але от якщо оцінювати ситуацію в економіці загалом да, моделюва і прогнозувати, що буде у цьому році, то uh -huh. можливе мінімальне невелике зростання за рахунок, в тому числі за рахунок. Ну, низької порівнювальної бази ми в минулі роки сильно падали. Тому ви знаєте, навіть на там цьому фоні ми можемо там трошки, трошки підрости. Але це не буде якісний ривок вперед. Є великі ризики, які пов'язані з е, кредитуванням міжнародним валютним фондом, з поверненням запозичень і з тим, що враження. Ну, а від 16 стосовно зовнішнього боргу, особливо повернення, він також є ключовим. Е, ну, Він є важливим і потрібно також сказати, що наприклад, Кінці да, на Миколая відбулася націоналізація Приватбанку, а вона буде профінансована за рахунок облігацій е е запозичень, да, тобто ми беремо на себе, да, тобто ми серйозно збільшили власні е запозичення і внутрішній борги. борги. Бо внутрішній борг. А, так, тому <кій> є також ризики <кій> девальвації гривні там, до, до певних там, позначок, можливо, до 30, до 30 гривень за долар, якщо ну, не будуть виконуватися доходи. Де бюджету, якщо не буде кредитів, і якщо е буде багато закриватися підприємств і підприємців. від економіки, повернемося до політики, от е якою може бути українська політика у 2017 році, зважаючи на ті тенденції, які вже з'явилися у 2016? -му? І чому напевно, чи взагалі є ризики щодо того? Будуть перевибори, чи не будуть у 2017 році? А, чи це, Моск... це, це все таки сценарії з Кремля про російські сили, як сказав Андрій Поробій, кажучи про те, що він не бачить підстав для позачергових виборів у 2017 Скажімо році? Скажімо так, ключові гравці, які приймають рішення про проведення позачергових парламентських виборів, вони не зацікавлені в їх проведенні? Тобто, блок Петра тобто Порошенка і не? народний фронт, вони не зацікавлені в проведенні перевиборів, і вони будуть робити все для того, щоб цих перевиборів не було. Виникає питання, чи потрібні нам. Вибори, я скажу так, що за діючим законодавством. Так, якщо не буде воно реформоване, нам при особливих змін не принесуть. Так? Тобто має бути обмеження фінансування виборчих фондів. Виборчі фонди мають фінансуватися прозоро. Ми маємо припинити схеми підкупу. Тобто за підкуп учасників виборчих перегонів потрібно знімати. Якщо цього не буде, Більш то ми норми? побачимо так. Нам потрібно, скоріше за все, відмовлятися від мажоритарки і переходити до пропорційно однієї з моделей. пропорційно... Виборчої системи за відкритими списками. Угу. За інших умов, якщо цього не зробити, ми побачимо все те, що побачили в минулому році на довиборах по мажоритарним округам. Це скупка голосів, це перемога тих, у кого є 5-10 мільйонів доларів на мажоритарний округ. Угу. Ось це. Маніпуляції, і, ось, і це повна безвідповідальність. Тобто поліція навіть не реагувала, хоча були факти е, да, задокументовані порушення виборчого законодавства. Ми побачимо знову там, 225 мажоритарників, ми побачимо закриті виборчі списки, куди е, да, партійні бонзи затягнули лояльних для себе людей, а також тих людей, яких делегували партійні спонсори. Ми побачимо засилля політичної реклами на каналах, і ми побачимо використання основних національних каналів. Для підтримки тих чи інших політичних сил знову ж таки в обміну політичні преференції. Ось і ну особливого результату не буде. Так? Тобто, якісно Верховна Рада оновитися не, не зможе. Тому ви знаєте, нам потрібно ставити питання не про проведення позачергових парламентських виборів, а про якісну зміну виборчого законодавства. Це те, що було записано, це те, що брало відповідальність коаліція. на себе парламентська коаліція, і це записано вуг да, про створення парламентської коаліції, чому Народний фронт, чому блок Петра Порошенка да, не виконують е, свої зобов'язання, які вони брали. А я хочу нагадати, що коаліцію підписувала не лише вони, а радикальна партія Олега Ляшка, але й самопоміч, але й Батьківщина, Да? Тобто п'ять так званих постмайданних партій, вони декларували зміну виборчого законодавства. Це все записано в документах, тому потрібно вимагати від них зміни виборчих правил для того, щоб в будь-який момент, коли... Е, Влада втратить остаточну легітимність. І коли для цього будуть певні причини, ми змогли в спокійному режимі провести перевибори і не лише провести перевибори, але й перезавантажити ну, владу. Да? Тобто, насправді, дійсно нам потрібно декілька таких виборчих циклів пройти, але цикли мають проходити за зовсім іншими правилами. Яку подію або, можливо, документ або іншу ситуацію ви назвали ключовою для 2016 року, яка матиме проекцію і вплив на 2017 рік? Ну, якщо говорити про подію чи документ, я думаю, що все-таки ключовим, мабуть, був перезавантаження виб... перезавантаження уряду. Блоку Петра Порошенка, особисто Петру Порошенку, вдалося все-таки народний фронт перевести в, ну, в скажімо так в статус молодшого партнера, хоч вони активно поручалися. Ось, і фактично, він на себе взяв основний тягар відповідальності за роботу уряду. Я думаю, що це матиме наслідки для 2017 року. Я думаю, що у 2017 році знову може виникнути питання про відставку уряду у разі, якщо будуть великі ризики в економіці, і якщо ми не побачимо якихось певних там якісних, але таких відставка от, уряду завершено. автоматично тягне за собою зміну коаліції і можливі перевибори. Ми пройшли вдати, якщо згадувати 2016 uh -huh. рік, ми пройшли відставку уряду, і коаліція не змінилася, і ми не пішли на позачергові парламентські uh -huh. вибори. Тобто, добровільна відставка і певна зміна конфігурації, вона не впливена на роботу, да, роботу літо сьогодні не готова, так? До таких потрясінь. Uh -huh. Ну, політична uh -huh. літо взагалі сьогодні мало до чого готова, будемо відверті. Якщо говорити про зовнішні загрози, да, то давайте якщо про Цьому блоку пройдемося, то в е, цей рік буде одним із ключових е, щодо подій на, щодо війни да, з Росією, війни на Донбасі і щодо е, зовнішньої підтримки. У цьому році е, на рівень зовнішньої підтримки України буде відчутно меншим. На жаль, українська влада, ви знаєте, наприкінці минулого року було дуже багато дискусій щодо так званого плану Пінчука, який він запропонував. Але проблема нашої влади полягає в тому, що взагалі немає жодного плану. Да? Тобто план Пінчука він поганий зарядом параметрів, тому що він передбачає лише зобов'язання, які має взяти на себе Україна, і там не видно, які має взяти на себе зобов'язання Росія. Ось, але план української влади він взагалі поки що відсутній. Тому ви знаєте, зовнішній фактор Трамп перевибори у Франції, в Нідерландах, в Німеччині. Ось переформатування взагалі роботи тобто зовнішніх Європейського викликів Союзу буде багато. буде багато, і вони так чи інакше mm -hmm. будуть позначатися на внутрішній ситуації. І в Україні. І за таких умов Україні потрібно виробити свою стратегію і тактику дії. Напевно, ну її більш... потрібно було вибори виробити ще позавчора, або як мінімум вчора. І вона має бути готова. Тому сподіватися на те, що ми Розсидимо в окопах. Ось і у нас будуть постійно ключове питання. За собою... Тут все-таки вона має бути в Україні. Так будемо сподіватися, що дійсно те, що вдалося стабілізувати ситуацію, можливо, і накладеться на 2017 рік. І от з'явиться та програма дії, план заходів для того, щоб втримати ситуацію, і можливо, навіть розпочати іншого варіанту. Просто немає. Валентин Войтків, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам і дякую так. всім, хто нас дивився. До зустрічі.